За молодими майбутнім, тому науково-технічні конференції тепер організовують саме для молоді. Комп'ютерні науки, інформаційні технології, системи управління та ігрове програмне забезпечення. Такими були основні напрями роботи міжнародного засідання. Його організовує Прикарпатський університет спільно з Польською гірничо-металургійною академією імені Станіслава Сташиця у Кракові. Хочемо інтерпретувати дані як фінансові, так і іншої сфери в одну мову, щоб вони були транспарентні і верифіковані, а також доступні іншим країнам. Хочемо створити одну зовнішню мову для статистичної інформації. Учасниками конференції є численна польська делегація студентів, півсотні осіб. Укаш разом зі своїми друзями презентує нову систему безпеки даних. Вони шукають і захищають ті ділянки, які найбільш уразливі для хакерів. Фірма дає свою систему, яку ми перевіряємо на рівень безпеки. Ми не кажемо клієнту, що та чи інша фірма погана, а удосконалюємо мережу і робимо безпечнішою. А от наш прикарпатський студент розробляє свою безпечну програму. Зараз у мене дуже цікава тема, оскільки я дуже цікавлюся Android-девелопментом. Я розробляю прототип програми, яка буде в реальному часі визначати, чи водій автомобіля не заснув. Тобто це також, мені здається, дуже потрібно і дуже корисно не тільки для мене, а можливо в майбутньому і для суспільства. Цей проект Орест презентував на конференції. Саме там йому допоможуть усунути всі недоліки та рухатись у правильному напрямку. До слова, хлопець паралельно вчиться і у Краківській гірничо-металургійній академії. Він має можливість отримати подвійний диплом. Ми творимо такий величезний осередок науки і переконуємо наших студентів, що не обов'язково навчатися все життя в Польщі, коли можна навчатися в українських університетах провідних, які мають програми подвійних дипломів з польськими університетами. І таким чином наш студент, навчаючись в Прикарпатському національному університеті, має можливість так само поїхати в Краків, ознайомитися з навчальними програмами і мати два магістерських диплома. До слова, усі ці роки науково-технічна конференція відбувалася у Кракові. І лише цього року її вирішили провести в Івано-Франківську. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».